Я знаходжуся в парку Національного відродження. У 2001 році тут відкрили пам'ятник постраждалим від Чорнобильської катастрофи. Це постать матері, яка в одній руці тримає птаха, а іншою, немовби, закриває світ від ядерної небезпеки. Щороку сюди 14 грудня приходять люди, щоб вшанувати усі жертви Чорнобильської катастрофи. Зараз тут має відбутися мітинг реквієм. Це жахлива трагедія, яка сталася 26 квітня 1986 року. І зараз наслідки їх чути до сьогодні по всій країні і за межами. Мій вчитель географії ще з села, в школі, який мене вчив, він був тоді в той час в Чорнобилі. Прийшов почтити пам'ять своїх друзів, побратимів, зустрітися з тими, кого я вже давно не бачив. Бачу, що нас стає щороку все менше і менше. Я рік був в зоні, працював в рік спецбатальйон ГАІ. З 7 червня 86 року по 30 липня 87 року. Ми виконували всю роботу, що по доставці грузів, продовольства і все в зону, і вивозу техніки. Збирали техніку заражену на могильники. У мене бригада була з 6 чоловік, всі офіцери з Тернополя. Не з Тернополя, а з області. Так само, починаючи з цього. Так. 15 травня і були 2 місяці. Там хто більше 10 рентген, то відправляли, потім поновляли, давали інших людей на заміну. Тому що спочатку ж ніхто не знав, що воно таке. Мітинг реквієм розпочинають о 10-й годині. Священнослужителі відправляють панахиду за усіма жертвами Чорнобильської трагедії. Присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Покладають квіти до монумента. Сьогодні було нам багато теплих слів сказано представниками влади, представниками місцевої влади, духовенством. Дехто трошки лукавив, особливо представники державної влади, тому що, на жаль, держава зараз майже нічого не робить для чорнобильців. Фінансування всіх державних програм чорнобильських, воно залишається на рівні трьохрічної давності. Недостатньо. Жодної квартири держава, на жаль, не купила останні роки, чорнобильцям не дала. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.